Привіт, друзі! Я Коршунов Кирил, учень 4-го Д-класу, НВК 131, міста Дніпра. Сміття – вічна проблема людства. Сміття є проблемою для України. Сміття стало проблемою для кожної української громади. Як бачимо, проблема сміття і відходів різних видів є доволі серйозною проблемою сучасності. Кидаючи сміття, люди порушують один з основних екологічних законів. І на Землі, і у космосі відходи отруюють ґрунт, воду і повітря. Космічне сміття теж створює екологічну загрозу для майбутніх поколінь. Сміття у космосі, як і на Землі, є результатом безпосередньої діяльності людини. Були випадки, коли люди губили у космос речі. Наприклад, астронавт Пірс Селлерс під час роботи у відкритому космосі загубив свій шпатень. Це сталося у 2006 році. Але скільки речей треба загубити, щоб у космосі літали понад 20 тисяч габаритних предметів до 10 сантиметрів? Не все сміття, яке літає на орбіті, загубили астронавти. Люди навіть навмисно запускали туди об'єкти, які з точки зору екології є сміттям, але створювали чудову рекламу для компанії, яка інакше коштувала б в рази більше. Але всі космонавти разом не змогли б забруднити космос аж настільки. Засмічення – результат запуску шаленої кількості супутників, як цивільних, так і військових, починаючи з 1957 року. Наш мобільний зв'язок, інтернет, навігатори машин, кораблів та літаків, оборонні комплекси країн працюють через супутники та радари. Без усіх цих речей нам складно уявити своє життя. Але сміття може збити супутники і виникнуть проблеми зі зв'язком. Чим більше сміття, тим більше зіткнень. Як наслідок, ще більше уламків. Будь-яке сміття, яке буде знаходитися на орбіті, буде подвоюватися. Більші шматки, більші уламки зіштовхуються з іншими уламками. Вони утворюють більшу кількість, але дрібніших. Найближче 100, 50, а може і 20 років у нас навколо Землі буде пояс з дрібніших уламків. Як ви знаєте, навіть один сантиметр космічного сміття вщент розбиває супутник. Виявилося, сміття не просто летить в космічному просторі, а під впливом сили тяжіння Землі обертається як пояс. Навколо нашої планети, забруднюючи нам шлях в космосі, проте людство не надто непокоїться і зараз. Найбільша складність боротьби зі сміттям у космосі – це швидкість його руху – 27 тисяч кілометрів на годину. Цю проблему вирішити можна буде говорити про спуск сміття на Землю або виштовхування його у далекий космос. Була ідея створювати в умовній світі переробні заводи на орбіті, які будуть якимось чином це сміття ловити та переробляти прямо у космос. Для мене це сьогодні на межі фантастики. Була ідея запустити ракету, наповненою водою, щоб ракета вибухнула, досягнувши орбіти, а вода створила величезну кригу разом зі сміттям. Тоді це зіштовхує на орбіту. Однозначного рішення, що робити зі сміттям на сьогодні, немає. Цю проблему швидко не вдасться. Так само, як не вдається вирішити проблему глобального потепління. Допоки країни женуться за найсучаснішим космічним озброєнням, кількість сміття на орбіті тільки зростатиме. Дякую за увагу! І пам'ятайте, що планету треба берегти не тільки на Землі, а й у космосі.